Друзі, всім привіт! Вітаю вас на 5-му році курсу «Проектний менеджмент для початківців». Але перш ніж ми з нього почнемо, давайте повторимо, що було в попередньому уроці. Ми розглядали переваги та недоліки професії, і я сказала, що особливу увагу зверніть на недоліки професії, оскільки якщо ваші природні якості зовсім не такі і відрізняються від даної професії, від тих якостей, які потрібні проєктному менеджеру, то ця професія, можливо, буде для вас важкою. І я вам наводила приклад, якщо ви, до прикладу, інтроверт, а проєктний менеджмент підрозуміває, що ви екстраверт, то вам буде важкувато працювати, вам треба буде багато де над чим з собою працювати. Тому зверніть увагу на ось даний пункт, і я вам пропонувала пройти в минулих уроках тести для того, щоб ви подивилися, чи ваші внутрішні навички, такі, як потрібні для професії, і визначитись для себе. Чому на це ми звертаємо увагу? Тому що дійсно високий рівень стресу в професії, багатозадачність, дедлайни жорстокі. Інколи можна, не знаю, в 7 ранку виходити на дзвінки, зараз свого прикладу розказую. Інколи можна і в суботу працювати, інколи треба багато навчатися, бо якийсь новий проєкт, про який ви зовсім нічого не знаєте, і це навчання може бути і на вихідні дні. Тому це треба розуміти, що це може таке все бути. Так, може ось ненормований графік, постійна необхідність навчання, що я зараз сказала. І так, висока конкуренція. А під цим пунктом ми маємо на увазі, що тут виберуть того, хто більш сприткіший, хто більше знає, хто швидший, хто легше адаптується, у кого більше якості підходять до тих якостей, які має мати проєктний менеджер. Тому тут ви будете боротися з великою кількістю людей. Тому зверніть увагу, не те, що зверніть увагу, а відповідально просто віднесіться для того, щоб 5 років вашого життя не пройшли даром і ви не подумали, на що я взагалі пішов в цей проєктний менеджмент, краще би я став тестувальником чи дизайнером. Але є багато переваг в даній професії, є різноманітність проєктів, можливість впливати на успіх, постійний розвиток навчання для тих, кому це подобається, багато комунікації, високий попит на менеджерів, на крутих. Незалежно від ось цього, на ті люди, хто вчаться, ті, хто в ногу йдуть з трендом, на них є попит. Конкурентна заробітна плата, перспектива росту. Тобто, як плюси є, так і мінуси в залежності, що ви за людина і які ви маєте цілі. І ми проговорили про тенденції майбутнє, що попит на проєктних менеджерів зростає, що софт навички дуже важливі, лідерство, адаптивність, гнучкість, критичне мислення, і що кількість людей, які працюють онлайн, збільшується, тому треба розуміти, як працювати з такими людьми та як організовувати роботу. Хто не дивився 4-й урок, поверніться, подивіться. Якщо це те, що я зараз вам коротко описала, для вас нове, то бажано би з ним розібратися. І давайте почнемо з нашого 5-го уроку. І в даному уроці ми подивимося, що таке проєкт, які він має характеристики, які бувають проєкти за метою, масштабом, складністю, що таке проєктний трикутник і що таке життєвий цикл проєкту. Англійською називається Software Development Life Cycle, SDLC. І зробимо підсумки, і так само я запропоную вам теми для самостійного вивчення. І поїхали. Ми вже розглядали визначення проєкту в позаминулому уроці, в 3-му, але давайте ми ще раз його повторимо. Повторимо і записати треба, хто записує. Проєкт – це тимчасова подія з чітко визначеними цілями, завданнями, ресурсами та часовими рамками, яка спрямована на створення унікального продукту або послуги. Тобто, це треба запам'ятати, що проєкт – це тимчасове щось, воно має певні свої цілі та задачі, і ця головна його ціль та задача – створити щось унікальне, продукт чи послугу. Це треба запам'ятати, просто бо на співбесіді вас спитають. Може потім, коли ви будете працювати, вам не обов'язково це знати, але краще сьогодні, поки ви вчитеся, зрозуміти, що і головне, що це тимчасова подія, яка має певні цілі. Пам'ятаєте, і ми говорили, що проєктний менеджер – це якраз та людина, яка веде ці проєкти.
Кожний проєкт є унікальним, оскільки вони створюють щось ключове, нове або змінюють існуюче. Коли я говорю про створення нового або зміни існуючого, це не залежить, який проєкт. Зараз ми пізніше подивимося, які вони бувають, але в незалежності, який проєкт. Чи це створення нового вебсайту, чи це створення будівництва якогось мосту, чи це, до прикладу, ліки від кашлю, да? Не знаю, розвиток медицини. Будь-який проєкт щось або нове робить, або міняє щось існуюче. Да? Якщо ми говоримо про міст, то, можливо, це перебудова мосту на Шуляк. Кияни, якщо слухають, хто зрозуміють про що. Але неважливо, коротше, це або щось перебудова існуючого, або створення щось нового. І кожний проєкт має свої елементи, тобто те, що він складається. І це теж вам треба було би записати і запам'ятати. Що це за елементи? Цілі. Тобто кожний проєкт має свої цілі. Цілі – це те, що треба досягти в результаті. В ідеалі, коли ви тільки отримуєте від замовника інформацію про цей проєкт, ми будемо в наступних уроках детально це розглядати, але я, забігаючи наперед, говорю. Коли ви отримуєте від замовника інформацію про проєкт, наприклад, це може бути якийсь просто документ, де описано, що він хоче зробити. Допустимо, він хоче зробити Instagram 2.0, якийсь Інстаграм, якого ще ніколи не було. Ну, і він буде називатися якось по-своєму. Я просто говорю зараз про Інстаграм для того, щоб всі були в курсі, про що я говорю і що це за приклад. І коли ви отримуєте вимоги, оцей опис, що треба зробити, вам треба першим ділом розуміти, що має бути в кінці. Тобто, які цілі, що вам треба досягнути. І ось коли ми говоримо про цілі проєкту, і ви будете читати якусь додаткову інформацію, ви знайдете ось таку техніку SMART. Це техніка постановки цілей, і багато деякі курси по проєктному менеджменту рекомендують проєктному менеджеру користуватися цією технікою. Я не буду зараз її детально розповідати, там все дуже просто. Чому рекомендують цією технікою користуватися? Тому що ця техніка допомагає визначити цілі і поставити їх. Тобто, до чого це є все? Що на початку, коли ви тільки отримуєте інформацію якусь коротку про проєкт, вам треба, щоб у вас в голові вже було ось це завдання, а що має бути в кінці. І ось, почитайте про цю техніку, вона може допомогти скласти детально, що має бути в кінці. Але вам це треба так пам'ятати. Далі, в нас є завдання проєкту, тобто цілі – це чого досягнути. Ми говоримо зробити Instagram 2.0, або побудувати новий міст, або придумати ліки від кашлю. Це цілі. А завдання проєкту – це конкретні дії, які треба виконати, щоб досягти цілі. Вони повинні бути детально розписані і продумані. Ось якраз, до речі, та техніка SMART, вона, якщо розписати детально цілі, то за допомогою цієї техніки можна легко виділити завдання. Але, коротше, цілі – це, якщо ми говоримо побудувати новий міст, то що саме треба, які мають бути задачі? До прикладу, закупити стройматеріали, не знаю, дати людям проїзд, придумати проїзд, яким чином їздити в іншому місті. Тобто це якісь дії. Коли ми говоримо про Інстаграм, що це може бути? Зібрати команду розробників, яка буде розробляти цей Інстаграм. Друге, намалювати дизайн, як воно має виглядати. Да? Коли ми говоримо про ліки від кашлю як проєкт, ціль. Знайти ліки від кашлю, а проєкт який може бути, вірніше задачі, які можуть бути, да? Зібрати десь групу людей компетентних, які будуть цим займатися. Друга задача, яка буде знайти, до прикладу, місце, якусь лабораторію, де вони будуть займатися. Третє, забезпечити їх всіми необхідними якимись медикаментами чи речовинами, над якими вони будуть робити ці досліди, щоб винайти ці ліки від кашлю. Тобто це завдання, це те, що вам треба зробити для досягнення цілей. Ресурси проєкту – це за допомогою чого ви будете виконувати оці завдання, щоб досягти оці цілі. І до ресурсів відносяться фінансові, тобто гроші, де ви будете брати гроші для того, щоб побудувати той міст. Да? Людські ресурси, які саме люди будуть
працювати над цими ліками від кашлю. Хто це буде? Що це будуть за лікарі чи науковці? Хто це буде? Людські, матеріальні різні ресурси, що туди може відноситися, якщо ми говоримо про веб-сайт, це обладнання, це якісь сервери, де це може там обладнання, яке треба для тестувальників, які будуть тестувати цей новий додаток Instagram. Тобто це щось додаткове матеріальне. Та технічні засоби, це теж... Вірніше, не так, в технічні засоби це буде відноситися, ось це, що я казала, техніка, а матеріальне – це щось додаткове, що треба для того, щоб виконати ці завдання. Тобто до ресурсів проєкту визначають, яким чином і хто буде виконувати ось це. Далі, що ще з елементів проєкту? Це ризики, відносяться до елементів, це потенційні проблеми, які можуть виникнути або не виникнути. І ці потенційні проблеми можуть вплинути на успіх проєкту. В нас буде по ризикам окремий урок, де ми будемо розглядати, як знайти ці ризики, оцінити та зробити план дій. І це дуже така важлива тема в проєктному менеджменті. Це прям дуже-дуже, прям всі проєктні менеджери мають вміти розуміти, що воно таке, як з ним працювати. Але зараз ми скажу те, що ризик це він може виникнути, може не виникнути, але проєктний менеджер має бути наперед знати, що потенційно може бути ризиком і його виявляти. І один з елементів проєкту – це бюджет, це гроші, які необхідні для того, щоб досягти цілей проєкту. Бюджет включає витрати на персонал, на матеріали, на обладнання, на послуги, на інші ресурси. В бюджет проєкту може віднестися не просто заробітна плата людям, а оренду офісу або відрядження, якщо ви будуєте міст десь, не знаю, в якомусь селі, да, а всі ресурси знаходяться у великому місті, і вам треба туди відрядження. Це може бути, що послуги на підбір персоналу, на те, щоб HR проводив співбесіди. Ну, коротше, це всі гроші, які необхідні для того, щоб проєкт був реалізований. І ось незалежності від типу проєкту, зараз ми їх розглянемо, всі проєкти мають ось такі основні елементи. Да, якщо ви будете дивитись, читати статті, може їх знайдете більше, але це такі головні цілі, задачі, ресурси, ризики та бюджет проєкту. І ми подивимося, як, наприклад, проєкти діляться за метою, які вони бувають комерційні, наразі в нас соціальні, науково-дослідницькі, комерційні проєкти. Це розробка якихось нових продуктів, впровадження нових технологій. І коли ми говоримо про комерційні проєкти, вони хочуть щось нове або нове запустити, або зміцнити свої позиції на ринку. До прикладу, комерційний проєкт – запуск нового продукту, штучного інтелекту. Ось. Штучний інтелект – це проєкт, розробка мобільного додатку, або, до прикладу, відкриття якогось нового магазину, або, до прикладу, якась нова сеть заходить в країну. Не знаю, Starbucks, знаєте, таку кофейню світову, якої немає в Україні. От, до прикладу, Starbucks заходить в Україну – це окремий проєкт. І цей проєкт заходження Starbucks в Україну буде мати цілі. Які, наприклад, цілі? Треба заполонити український ринок. Буде мати завдання. Які завдання? Дії, які необхідні для того, щоб захватити цей ринок. Що сюди до дій може відноситися? Може аналіз цього ринку, може збір команди, яка буде працювати над цим проєктом. Може до задач відноситися, не знаю, аналіз конкуренції. Далі цей буде проєкт мати свої ресурси. Це будуть люди, які будуть над цим працювати. Це буде оренда офісу, тобто фінансові ресурси. Це може бути якісь гроші на відрядження по країні, тому що треба проаналізувати, в якій місті класно було би відкрити цей кофейню, в якій ні. Тобто так само цей проєкт буде мати ризики, а може Starbucks, не знаю, не буде популярним, і може Макдональдс його я, звісно, не те порівнюю, бо Starbucks – це кофейня, да, Макдональдс – це ресторан, але хай, львівська кав'ярня, чи як там, да, хай буде мати ризики. Може він не зайде зовсім, і він буде дорого для українців, і інші українські кав'ярні його перекриють, і все, і він накриється. Або навпаки, ризик. Навпаки, може ця кав'ярня переплюне всі кав'ярні, які в Україні існують, і буде кав'ярня номер 1, де будуть всі тусити, пити каву, і саме популярною, да? Але все одно він має ризики.
і певний бюджет, якась величезна сума грошей, яка треба для того, щоб досягти ось цих цілей. Так, це ми говорили про комерційні проекти. Далі є соціальні проекти. Це проекти внесок поліпшення життя суспільства. Наприклад, ініціативи пов'язані зі здоров'ям, те, що я казала вам, ліки від кашлю. Да? Освітні програми для дітей, будівництво лікарень та шкіл, програми з реабілітації безпритульних, тобто це такі освітні. Відбудова ЖК в Ірпіні, до прикладу, просто зараз згадала про ЖК в Ірпіні, бо там я жила, його розбомбили. Ось, це може бути такі соціальні проекти. Що ще? Науково-дослідницькі. Ці проекти, вони роблять вклад в медицину. Бачите, про кашель треба сюди було віднести. Це не соціальний проект. Якщо ліки від кашлю, він буде в науково-дослідницький. Науково-дослідницький – це дослідження в медицині, розробка нових матеріалів, вивчення космосу, ось розробка ліків, дослідження Марсу. Ну, тобто це якийсь вклад в, грубо кажучи, в розвиток суспільства. Ми, в основному, мабуть, ви будете всі працювати над цими проектами. Частіше за все, соціальні проекти, вони безкоштовні. До речі, в мене є проект соціальний, ми ведемо, безкоштовний, а він для української армії. Це я зараз так, кстати, згадала, що в мене не всі проекти комерційні. У нас є один замовник, для якого ми робимо, дай Бог пам'яті, 5-й проект. Ми з ним працюємо вже більше 1,5 роки. І ми за ці 1,5 роки вже, я веду 5-й проект, і він є безкоштовним. Наша компанія дійсно його робить безкоштовно. Він для української армії. Це навігатор «Принцип», я думаю, може, знаєте, не знаєте, але, не суть. Але він є соціальний, і це ось, до прикладу, внесок в поліпшення життя суспільства. Але, звісно, більшість із вас, я думаю, ви будете працювати над цими проектами. Підете ви в ІТ чи не в ІТ, але це будуть ці проекти, які щось приносять на щось нове або щось змінюють. ІТ – це точно всі комерційні проекти, бо ми робимо веб-сайти, додатки, це щось, те, що змінює або щось нове. Ще які бувають проекти за масштабом, типи за масштабом, локальні, регіональні, національні, міжнародні. Це вже по величині, тобто локальні проекти реалізуються в межах невеликої території. Це, наприклад, реконструкція чогось, бачите, впровадження локальної програми по утилізації відходів, організація місцевих культурних заходів. Пам'ятаєте, ми розглядали в другому уроці, коли ми говорили, хто такий проектний менеджер, ми говорили про організацію вечірки. Так от, організація культурного заходу – це вже ось у нас локальний проект. І організація вечірки, яку ми розглядали, це ось він відноситься до цього типу проекту. Регіональні, вони охоплюють більшу територію, національні базуються на рівні країни, мають вплив на розвиток країни, будівництво національної мережі швидкісних поїздів або будівництво доріг, що в нас в Україні купу років вже цей проект, там розвиток енергетичної інфраструктури і так далі. І міжнародні проекти, вони охоплюють велику кількість країн і мають глобальний вплив. Нащо нам це знати? Треба для загального розвитку, що такі типи проекти бувають по величині. І третій тип проекту, і це за складністю. Прості, складні і дуже складні. Ось ці типи проекту, не скоріш за все, але ми їх можемо поділити, що коли ви поки новачок, вам точно будуть давати ось такі типи проекту. Далі, коли ви будете працювати, мабуть, 2-3 роки плюс, у вас будуть ці проекти. І потім, коли ви, не знаю, дуже складні, може і ніколи не буде. Значить, давайте подивимося, що таке прості. У них чітко визначені цілі є, мають короткий термін, мінімум ризиків, можуть бути реалізовані невеликою командою людей. Що це таке може бути? Просто розробка веб-сайту, проведення якогось одноразового заходу, встановлення нового обладнання в офісі. Коли ми говоримо про IT, то це розробка веб-сайту, розробка мобільного додатку. Я би сказала, мабуть, такі по терміну до року. От по прості проекти можна сказати, що термін до року. Якщо ви працюєте над чимось по терміну вже більше року, то я би сказала, що це, мабуть, ось. Або може це складні чи там якісь середньої складності, не прості вже. Коли ми говоримо про ось ці складні, то більша кількість етапів учасників ресурсів вимагає детальне планування. Проектний менеджер має управляти ризиками. Що таке управляти ризиками, ми подивимося з вами в наступних уроках, але забігаючи наперед, скажу, пам'ятаєте, я казала, що ризик – це те, що може трапитися або не трапитися, і проектний менеджер має розуміти, що відносяться до цих ризиків, для того, щоб розуміти, як на це реагувати.
І приклад складних, складні проекти, вже проектний менеджер має мати цей список ризиків і знати, ага, оцей може трапитись, оцей може, а наслідки будуть такі, або оцей не може трапитись, тобто він має знати наслідки всіх цих ризиків і тримати це на контролі. І коли ми говоримо про приклади, то розробка нового програмного продукту сюди відноситься, да? Будівництво, до прикладу, житлового комплексу, там, впровадження нової інформаційної системи, якісь такі проекти. І дуже складні, це дуже великий рівень невизначеності, охоплюють багато аспектів, вимагають участі експертів різних галузей. І тут в мене приклад космічні якісь місії, глобальні тунелі, мости, глобальні екологічні проекти. Це такі вже проекти ведуть менеджери з достатнім досвідом, там більше 5-8 років. Тут вже там новачкам точно таке не довірять, це не скоро вас чекає. Да? Всіх вас чекає в перший рік роботи ось ці проекти. Так, ми розглянули ось третій тип проєкту, це проєкти за складністю. І незалежності від типу проєкту, всі вони мають обмеження. І оці обмеження описує концепція проєктного трикутника. Що таке проєктний трикутник? Це візуальна модель, яка ілюструє 3 основні обмеження будь-якого проєкту. І до них відносять час, вартість і обсяг. В мене тут замість вартості гроші. Час, гроші і обсяг. Значить, час. Кожний проєкт, ми казали про елемент проєкту, да, в нього... Ні, це ми про це не казали, сорі. Кожний проєкт має певний час на його виконання, має певну тривалість. І коли ми говорили, що таке проєкт, і я давала визначення проєкту, то ми говорили, що це якась подія, унікальна подія, яка обмежена в часі. Так от, кожний проєкт має свій час, кожний проєкт має свій бюджет, тобто вартість, скільки можна витратити. Значить, зазначу, що в вартість не входить просто зарплата людям. Тут багато чого входить. Якщо це будівництво мосту, я наводила приклад десь в якомусь там селі, то вам треба відрядження, їхати туди і, мабуть, оплачувати вам готель. І це треба фінанси. Якщо ми робимо якийсь величезний там веб-сайт, ERP-систему, там треба як тестувальники і велика кількість техніки для того, щоб це потестувати. Так це буде, це треба теж гроші і забезпечити людей цим обладнанням. Тобто в вартість не тільки входить гроші персоналу, а ось ці всі штуки інші, це оренда теж офісу, до прикладу. Так от, кожний проєкт має свій бюджет і кожний проєкт має свій обсяг робіт. Тобто це об'єм роботи, який треба виконати в рамках цього проєкту, щоб його реалізувати. І от зміна одного з цих показників впливає на зміну іншого. Чого воно називається трикутником? Бо воно має 3 ось таких от елемента – гроші, обсяг і час. І зміна одного з них впливає на інший і впливає на якість. Бачите, якість у нас тут посередині. Давайте просто зараз наведемо приклад. Давайте гляну, чи в мене тут є приклад. Так, є тут приклад. Дивіться, скорочення часу може привести до збільшення вартості. Тобто, коли ми говоримо, в нас є, до прикладу, терміни, треба зробити проєкт за 3 місяці, треба зробити веб-сайт за 3 місяці. А на початку ми говорювали цю штуку, да? А потім, до прикладу, каже замовник, ні, друзі, час 3 місяці мені не підходить, мені треба вкластися в 2. І для того, щоб вам вкластися в 2, вам треба найняти плюс 1 розробника, і це призведе до збільшення вартості, бо вам треба більше зарплату платити. Тобто зміна одного елементу проєктного трикутника змінює інший, бачите? Або, дивіться, або ми додаємо, збільшуємо вартість, бо ми додаємо плюс 1 розробника, або зменшення обсягу робіт. Або ви кажете, в цьому веб-сайті оцієї сторінки з контактами і вашим телефоном не буде. Тому що ми не встигаємо ваш час. Все. Будуть стукати вам в рельсу. І виходить, що ми, коли скорочуємо час, нам треба чимось пожертвувати. Або ж збільшення обсягу робіт. Дав вам замовник ось такий обсяг робіт, і ви оцінили його на 3 місяці, а потім він накинув ще
там, не знаю, 5 сторінок додатково, то теж це приводить до збільшення часу, тобто ви вже не 3 місяці будете робити, а ви вже 5 будете робити. Або приведе до збільшення вартості, тому що якщо в вашій команді було 3 розробника, ви додали ще 3, і треба зарплату платити більшу, і таким чином ви збільшуєте вартість. Або ж зменшення бюджету може привести до збільшення часу. Тобто зменшення бюджету, замовник каже: ой, криза, в мене немає грошей вам стільки платить, значить, я буду вам платити на $5000 менше. І ви такі: ну ладно, якщо менше, то ми скоротимо мінус 3 розробника і буде всього 1 людина працювати. Але 3 розробника зроблять цей проект за 3 місяці, а 1 розробник до півроку робить. Тобто замовник вам каже: нема грошей, ви кажете: окей, будемо півроку над ним працювати, ну що ми. Або зменшення обсягу робіт, або ви кажете: ну окей, не хочете, щоб ми півроку працювали, ми будемо 3 місяці, але не тільки сторінки з контактами не буде, вам не позвонять, хай дзвонять вам в рельсу, да? А ми ще виключимо сторінку з продажем товарів. Ну, а що? Ви ж не даєте нам гроші, правильно? Тобто, виходить, що ось, значить, проектний трикутник має ось такі 3 елементи, і зміна одного з елементів призводить до зміни іншого і призводить до того, що якість може змінюватися. Тобто кожний проект, незалежно яку він має задачу, ціль, мету, незалежно від типи, які ми зараз розглядали, всі проекти мають ось обмеження, які виражаються ось в цьому проектному трикутнику, і ви, як проектний менеджер, маєте знати про це і забезпечувати, ось щоб трикутник в мене написано не розпався, забезпечувати, щоб якість підтримувати, незалежно від ось цих змін, щоб якість не страждала. А яким чином це робити, ми будемо дивитися у уроці, який називається «Проектні ризики». І рухаємося далі. І остання тема в цьому уроці – це життєвий цикл проекту. Кожний проект має свій початок і кінець. Як люди народжуються, потім вчаться ходити, потім йдуть в дитсадок, потім йдуть в школу і так далі. Так само і життєвий цей проект має свій певний цикл, що за чим відбувається в цьому проекті. І це найголовніша, певна, що тема, не певна, точно, найголовніша тема, але ми зараз подивимося її в рамках одного слайду, а потім у нас буде 1 або навіть декілька уроків, які ми посвятимо цій темі для того, щоб це розжувати. А зараз ми просто коротко подивимося, щоб воно вже у вас запам'яталося. Кожний проєкт має свою ідею та ініціацію. Ідею, що таке? До прикладу, я собі ходила, тут бац, в мене в голові виникає ідея, а зроблю я такий сайт для проєктних менеджерів. Бо я сама працювала в іншій сфері, потім прийшла війна, десь я вам вже в якомусь уроці це розказувала. Прийшла війна, я знову без роботи, так само як в ковід я без роботи. І така, а піду я в ІТ, я вивчилась, почала працювати, але коли я вчилася, дуже було мені важко знайти українською мовою інформацію. Англійська в мене була так собі ще. І тоді в мене в голові вийшла така ідея: ну все, коли я буду вже проєктним менеджером нормальним і знатиму, я сама цю інформацію придумаю і буде вона. І ось в мене виникла ідея: я хочу зробити ось такий сайт, де буде інформація для проєктних менеджерів. Тобто, бац, вона в мене в голові виникла. І в нашого замовника, який той самий Інстаграм хоче придумати, в нього просто виникає в голові ідея. Далі ініціація. Ініціація – це вже коли, грубо кажучи, перші кроки. Ось замовник іде, якщо це в моєму прикладі, що я хочу зробити сайт, я нікуди не йшла, але я в голові продумувала, що це може бути, який це може бути сайт. Але коли в нас... Коротше, ініціація – це коли якісь початкові кроки робляться для того, щоб цю ідею реалізувати. Ми подивимося це детальніше, що там робити, коли будемо розглядати окремо в уроці, але зараз треба просто розуміти, що в нас є ідея, потім є ініціація. Наступним кроком є планування. Це вже коли плануються конкретні кроки, що треба зробити. Коли ми говоримо про цей самий Інстаграм, то вже перекинули цю ідею на проєктного менеджера, він детально планує, що будемо робити в рамках цієї ідеї розробки Інстаграму 2.0.
Що ми там будемо робити, які конкретні будуть задачі, як я команду сформую, які в нас завдання будуть, який буде бюджет, хто буде над цим працювати. Далі в нас іде етап виконання, коли вся команда проєкту працює над цим проєктом, над інстаграмом. Да? Далі в нас іде етап моніторингу та контролю. Це виконання, потім моніторинг та контроль, це вони зачасту йдуть разом. Значить, поки команда технічних спеціалістів виконує, то проєктний менеджер контролює, як це все виконується. І йде завершення проєкту. Тобто у всіх проєктів є початок, він починається з ідеї, і є кінець. Всі проєкти мають свій певний час, який різний, тому що все залежить від проєкту. Але кожний проєкт має ось такий життєвий цикл, як люди. Знову ж таки, народився, пішов в дитсадок, пішов у школу, пішов в університет, ще щось, бац, і помер. Все, завершення. І завершення – це вже коли нема, вже проєкт завершився. До прикладу, Інстаграм зараз існуючий проєкт, коли ми вже за нього забудемо, то все, це буде завершення. І це треба запам'ятати, детально ми розглянемо в інших уроках, але ви маєте розуміти ось ці послідовні кроки, які включає в себе кожен проєкт, незалежності, що це за проєкт. І йдемо до підсумків. Що в нас тут? Проєкт – це тимчасова якась діяльність, тимчасова подія з чітко визначеними цілями, задачами, ресурсами, часом, яка спрямована на створення унікального продукту або послуги. Запам'ятаємо це визначення. Кожний проєкт має свої елементи, тобто цілі, що має бути досягнуто в кінці, має бути завдання, тобто конкретні дії, що треба зробити, щоб досягти цілей, мають бути ресурси у проєкту. Хто буде, яким чином буде робитися цей проєкт? Він має ризики, якісь події, які можуть трапитися або не можуть трапитися і вплинути на проєкт. І він має загальний бюджет, тобто якась певна сума, в яку треба вкластися для того, щоб організувати цей проєкт. Проєкти можуть ділитися за метою, масштабу і складністю. Комерційні, соціальні, науково-дослідницькі, ви будете в основному всі з комерційними зіштовхуватися. Я навела приклад, що в мене є соціальний проєкт. За масштабом вони можуть бути локальні, регіональні, національні, міжнародні і за складністю. Прості, складні, дуже складні. На початках ви будете працювати з ось цими двома типами – комерційні і прості. І кожен проєкт має свої обмеження, які виражаються через проєктний трикутник, тобто час, вартість та обсяг. Зміна одного з елементів впливає на два інші та впливає на їх якість. І проєктний менеджер – це та людина, яка має контролювати ці обмеження, щоб воно не виходило за рамки і щоб не впливало або на інший елемент, або на якість. І кожен проєкт має свої кроки, які від початку до кінця, як людина, від народження до смерті, так і проєкт має від народження до завершення свої кроки. Це ідея, планування, виконання, моніторинг та контроль і завершення проєкту. І на домашнє опрацювання я вам пропоную обов'язково про життєвий цикл проєкту почитати. Проєктний трикутник можна погуглити. В мене тут як організувати свій проєкт покрокова інструкція. Це можна прочитати для загального розвитку, але ми будемо це робити протягом всього курсу. Можна подивитися про типи проєктів, якщо вам цікаво, і роль проєктного менеджера в сучасних IT-проєктах. І на рахунок цього, що додому почитати, в мене є 2 статті. Посилання буде під цією відео. В мене є стаття про проєктний трикутник і про життєвий цикл проєкту, де ось я детальніше тут описую. Але, знову ж таки, ось по життєвому циклу проєкту в нас буде цілий окремий урок і не один. І ми протягом всього курсу будемо за цими кроками, будуть побудовані уроки. Це буде наступний розділ цього курсу. Тому це зараз можна прочитати для загального такого розуміння, але далі розуміти, що ми будемо з цим ще зіштовхуватися не один раз, бо це якби основа. І на цьому урок завершується. Ось мій сайт, або ж посилання буде під відео, або можна на сайті знайти ці статті. І Інстаграм, Телеграм, кому треба, і методичка
яку можна придбати, кому треба конспект даного курсу. Дякую за увагу, лайк, підписка, буду вдячна і всім гарного дня. Зустрінемося на наступному уроці.